Картини, які не наче ювелірні прикраси. Львівська художниця Наталія Софія Кульовець презентувала авторську виставку робіт. Малюнки незвичні, бо кожну чи то лінію, чи то крапку дівчина малює спеціальними маркерами. Творчий процес дуже клопіткий. Одну картину художниця створює близько 2 місяців. Розповідає, усі ілюстрації – це виключно інтуїція та власна фантазія. Навіть жартома називає себе ювеліром. Оглянути виставку можна буде впродовж місяця на Драгоманова, 19. В цій залі представлено тут більше такі мої дівчачі емоції, мрії, почуття. А в наступній залі представлені картини чорно-білі. Там я вже, власне кажучи, більше мислила, більше підключала філософські аспекти. Я ж художник-самоучка, і відповідно я не маю ніякої школи, я не маю ніяких таких глобальних уявлень, я користуюсь виключно інтуїцією і своїми почуттям прекрасного.